Знову ж таки, нас потішила категорія громадян і доволі таки успішно і доволі таки в відсотковому значенні активна кампанія проведена в Дарницькому районі. В Дарницькому районі фактично 61% громадян подали відповідні декларації. І на третьому рейтинговому місці у нас якраз громадяни, які кияни, які подали декларації в Подільському районі міста Києва. Тому от на сьогоднішній день, знову ж таки, це поки що оперативна статистика, але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що якщо в минулому році у нас по районам більш активні були Голосіївський район, Печерський район, далі був Солом'янський район, то сьогодні ми бачимо, що фактично райони такі, як Святошинський, Подільський, Дарницький, є лідерами якраз в компанії декларування. Пані Людмило, мені підказують, що у нас є дзвіночок, правильно? Слухаємо вас, скажіть, будь ласка. Катерина, город Київ, бухгалтер. В связи с подачей декларации вот возникли такие проблемы. Я была не в одной налоговой инспекции фискальных органов. Во-первых, не хватало консультантов, не все люди грамотные, и не все могут правильно заполнить декларацию. А там один консультант был на всех. Люди неправильно заполняли и создавались к окошкам большие очереди. А самое главное, не было ни одного программиста, потому что люди хотели взять в электронном виде, там много не все же пользоваться умеют интернетом, люди хотели взять на флешку и воспользоваться в электронном виде. Неужели нельзя, когда идут годовые отчеты и сдачу декларации, чтобы хотя бы один программист сидел, и чтобы хотя бы было несколько консультантов, чтобы вы облегчили работу своим работникам, потому что люди в окошках не могли принимать отчеты. Зрозуміло ваше питання. Дуже вам дякую. Дякую за дзвінок. Катерина, я дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що на кожній нашій зустрічі ми говорили про те, що у нас працює Центр обслуговування платників податків. Зовсім нещодавно ми говорили про те, що ми подовжили термін роботи нашого центру. І я особисто, і мої заступники, і начальники відповідних податкових інспекцій постійно моніторили ситуацію, яка проходить в центрах обслуговування платників податків. Жодного разу я і мої помічники, і заступники не бачили проблем з поданням звітності. Я хочу сказати, що доволі таки суттєва кількість киян говорили нам про те, що досить гарно організована компанія декларування, і люди, які приймають декларації, люди, які консультують, знаходяться на своєму робочому місці постійно і надають якісні і кваліфіковані консультації. Ми говорили про те, що податкові декларації, декларації фізичні особи можуть подати як на паперовому носії, і ми говорили про те, що можливо навіть прийти до центру обслуговування і попросити, і вам роздрукують і нададуть в паперовому носії, на паперовому носії декларацію і допоможуть заповнити. І ви знаєте, для мене ваш дзвінок це став відкриттям того, що я постійно на зв'язку, і я говорила про те, що і телефон приймальний, і скайп-година, і інформуйте, будь ласка, в разі, якщо є хоча б найменші якісь приводи для того, щоб ми були занепокоєні компанією декларування, інформуйте, і ми досить швидко відреагуємо на вашу інформацію. Жодного разу не було у нас такого критичного дзвінка, і жодного разу я сама, я ж кажу, начальники підрозділів відповідних і керівники не зіткнулися з цією проблемою, що десь є якісь недоліки. Тому в цілому я задоволена компанією декларування, в цілому я хочу сказати, що доволі таки була компанія декларування і спеціалісти, які знаходяться в центрах обслуговування платників, і модератори знаходились дійсно, це професійні люди, які могли надати відповідь на будь-яке запитання, яке виникало. І ми особисто перевіряли якраз критерії свідомості і обізнаності наших працівників. Тому я думаю, що це можливо, не стосується міста Києва.
Да, ну дивно, тому що пані Катерина, я знаю, вона до нас телефонує час від часу, вона з Дніпровського району. Ну, розумієте, пані Людмило, що є такий фактор, людський фактор. Тобто сьогодні, можливо, черги нема, а завтра вона з'явиться. Знову ж таки, якісь пікові години, пікові дні, після свят і так далі. Ну, тобто не за всім одна людина може слідкувати. Ну, я маю на увазі вас і там кількох ваших заступників. Ну, знову ж таки, коли ви попереджаєте про свій приїзд, я думаю, що черг тут же немає. Ви знаєте, ми не попереджаємо. Це по-перше. По-друге, ну, дійсно, можливо, всі ми розуміємо, і всі наші, на жаль, фізичні особи, громадяни, які мали подати декларацію, всі, як правило, да, чекають до останнього дня. Можливо, я тут, але я особисто я ж займалась цим питанням, і хочу сказати, що фактично ми не жодного разу не відчули, що є така проблема. Навіть 4 травня, от останній 4 день. Травня взагалі не було ніяких проблем, тому що це був святковий день, і ми зробили якраз, подовжили термін нашого відвідування центру обслуговування платників, і 4 травня у нас взагалі було вільно, і приходили доволі таки незначна кількість киян і подали декларації. Зрозуміла вас, так. Да, так ось, крім того, ви знаєте, я хочу сказати, що якось, коли я йшла до вас на ефір, я читала стосовно декларування в Швеції. Так ось, в останній день в Швеції, коли подають декларації, інспектори виходять навіть на вулиці і збирають декларації в фізичних осіб, які приносять декларації до податкової, тому що фактично не встигають відпрацювати і отримати декларації. Так що ми є ще таким прикладом для послідування. Дякую. Так. Тепер я хотіла би сказати про те, що, як я вже говорила, подано фактично нашими киянами на сьогоднішній день 26 декларацій 900. Да? Так, 26 900. Да. І ми хочемо подякувати нашим свідомим киянам, нашим свідомим громадянам за те, що так було активно проводилась наша компанія і активно подавались декларації. Але тепер я хочу повернутися якраз до тієї категорії наших киян, які все-таки на сьогоднішній день не подали декларації. Недобросовісні. Так. А ми з вами якось в попередніх ефірах говорили, що попередньо ми бачимо близько 40 тисяч киян мали би подати декларацію. Угу. Ну і тут у нас ми бачимо зовсім арифметика така, що 20, да. І що на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент ми бачимо, що близько 10 тисяч декларацій мали би ще подати наші кияни і мали би задекларувати відповідні доходи і сплатити їх до бюджету. Так. Які сьогодні наші дії? Сьогодні ми аналізуємо якраз всі ці 10 тисяч, ну, близько 10 тисяч декларацій, аналізуємо інформацію, інформацію по 1ДФ, аналізуємо відомості, дані отримані і так далі, пишемо повідомлення нашим фізичним особам і говоримо їм про те, що в разі, якщо вони подадуть декларації сьогодні, уже термін пройшов, але вони подадуть декларації сьогодні і задекларують відповідні податкові зобов'язання і, відповідно, після того, як вони їх задекларують, вони сплатять їх до бюджету. В даному випадку ми говоримо про те, що ми застосуємо до таких громадян штраф за неподання декларації відповідної і за те, що не задекларували відповідні суми, і, відповідно, адміністративний штраф. Тобто, поки що до 1 серпня, в разі, якщо або хтось забув, можливо, не був в Києві чи не був в Україні, не чув інформацію, не знав, а сьогодні отримав таку інформацію. Можливо, в когось проснулася свідомість наша громадянська і в даному випадку хоче задекларувати і подати декларацію. Поки що не пізно в тому ракурсі, що в даному випадку лише до 1 серпня ми надаємо можливість подати відповідні ще декларації і лише сплатити адміністративний штраф і штраф за неподання декларації. Скільки вони складають? Штраф за неподання декларації у нас складає 170
гривен, якщо в попередніх періодах цей громадянин або не мав подавати декларацію, або подав своєчасно. Ну, різні ситуації бувають. Якщо в даному випадку такий громадянин і в минулому році, і в попередньому році не подавав декларацію, тоді сума штрафу буде складати 1020 гривень. І адміністративний штраф, знову ж таки, від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні поки що не пізно для того, щоб відвідати податкову. Я обов'язково зверну увагу ще і з керівників податкових інспекцій, і сама ще раз проконтролюю ситуацію на центри обслуговування платників податків. І поки що дійсно є можливість нашим киянам, тому що якраз ця статистика – це статистика по місту Києву, і відповідно подати декларації і задекларувати відповідні суми. Пані Людмило, скажіть мені, будь ласка, невелике уточнення по цьому питанню. Після першого попередження, зазвичай, як багато людей все-таки приходять і до 1 серпня щось декларують? Ну, попередні періоди, що говорять? Ви знаєте, доволі такі практика нестабільна в цьому напрямку. Чому? Тому що ми аналізували декілька попередніх періодів. В одному попередньому періоді було до 10%, в іншому періоді було 7%, піковим був один період, де було приблизно там 12-13%. Тому ми зараз будемо активно проводити цю роботу і відправляти повідомлення нашим киянам, де будемо чітко вказувати, що вами мав би бути задекларований дохід, і ми бачимо цю інформацію, але чомусь ви не задекларували, тому, будь ласка, зверніться до податкової інспекції і уточніть, і подайте декларацію. І, ну, тобто, проводиться цілий ряд таких доволі таки активних організаційних заходів для того, щоб ми були почуті, для того, щоб дійсно відповідна сума була задекларована і відповідно сплачена. Тому що я хочу сказати, що після 1 серпня доволі таки жорсткий сам підхід і доволі таки жорсткі штрафні санкції. Чому? Тому що в даному випадку, якщо після 1 серпня, тобто не подано відповідну декларацію, не задекларовано відповідний дохід, і після 1 серпня ми маємо уже вийти на перевірки таких киян, таких громадян, і ми маємо скласти відповідний акт. Де уже буде визначена сума податкового зобов'язання до сплати якраз контролюючим органам, де будуть застосовані штрафні санкції в розмірі 25%, якщо це вперше застосовано, а там ще є критерії другої штрафи і так далі. І знову ж таки хочу попередити, що якщо податковий орган донараховує суму, яка перевищує критерії кримінальної відповідальності, в даному випадку цей акт і рішення повідомлення буде передано до розгляду стосовно відкриття кримінального провадження. Тому якраз і ця робота, яку ми проводимо її для того, щоб кияни розуміли і знали, що доволі таки в подальшому жорстке відпрацювання і доволі таки значні штрафні санкції, які ми будемо застосовувати в разі, якщо буде складено акт перевірки, в разі, якщо самостійно не буде задекларовано відповідні суми. Хочу відзначити ще, що якраз якщо актом перевірки донараховується сума податкового зобов'язання, тобто основного платежу, більше ніж 609 тисяч гривень, це вже якраз є та сума, згідно якої ми передаємо акт до слідчих підрозділів на розгляд стосовно кримінальної відповідальності. 609 тисяч гривень, так? Да, і понад. Це відповідно, ну, ви розумієте, що я думаю, що в даному випадку, і чому ми так активно проводили нашу кампанію, говорили про це постійно, да, і зараз ми плануємо за ці 2 місяці із вашою допомогою, і самостійно, коли будемо відправляти рішення повідомлення і запрошувати наших киян на зустрічі, залишилось зовсім мало часу для того, щоб відповідно ще подати декларації і сплатити лише штрафні санкції по 2 категоріям, як я і сказала. Так, пані Людмило, ще один дзвіночок маємо. Слухаємо вас. Добрий вечір.